Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпропетровському художньому музеї відкрили виставку «Микола Глущенко. Безвіз». Сьогодні детальніше про цю виставку будемо говорити з її куратором, заступником директора з наукової роботи Дніпропетровського художнього музею Сергієм Несмачним. Пане Сергій, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, хочеться трішечки більше познайомитися з постаттю Миколи Глущенка. Розкажіть нам трішечки про митця, його біографію. Ну, Микола Глущенко, він цікава постать і як художник, і як безпосередня особистість. І це вже стало відомо після того, як закінчився Радянський Союз, почалася вільна Україна незалежна, і відкрилися архіви, і стало відомо, що він був не тільки яскравим митцем, а ще і розвідником. Тому дуже цікава постать з усіх боків, як ти там не подивись на неї. І нашому музею пощастило, тому що в нас є велика колекція його творів. Взагалі, я думаю, що є декілька тільки музеїв в Україні, в колекції яких Микола Глущенко так широко представлений. І от у нас цілих 100 робіт є його. Ми отримали їх завдяки самому автору. Він у середині 70-х років в нашому місті проводив велику виставку. І так, як він сам уродженець нашого краю, він народився в Новомосковську у 1901 році, то він так вирішив, що от саме велике місто області, де він народився, має мати от багато творів його живопису. Тому він подарив близько 90 творів тоді, потім ми ще отримали декілька робіт його, і от зараз в музеї є 96 творів живопису, 4 твори графіки Миколи Глущенка. І у нас така є у зв'язку з цим проблема, що ми не можемо одночасно показати всі його твори, як би ми то не побажали. От 5 років тому ми теж проводили його виставку, і от тоді ми ставили перед собою таке завдання, що ми якомога широко бажаємо його представити. І от ми задіяли весь наш третій поверх, де у нас проходять виставки, і 2 великі зали з постійної експозиції теж для цієї виставки виділили. І все одно ми показали тільки 79 його робіт, тому що вони великоформатні, вони дуже яскраві, дуже такі самостійні, вони потребують якогось простору. І тому, як ми не намагалися, все одно ми не змогли показати його всього. Тому що робити, будемо якісь його аспекти, особливості творчі демонструвати, і хоча б раз в 5 років, от я думаю, що таким чином робити. Ну, а цьогоріч ми вирішили, що ми якось маємо реагувати теж на, мабуть, на сучасні якісь події, на наше життя. От Микола Глущенко, він чим був теж відомий? Тим, що він дуже багато мандрував і був один з тих художників радянських, у якого не було проблем з тим, щоб виїхати за кордон. От до нього така була безмежна довіра з боку там радянського руководства. Ми знаємо, що це, ну, зазвичай було досить важко. І він дуже багато мандрував, і тому от ми зараз з вами обмежені, мабуть, в можливості нашої такій мобільності, в можливості якось мандрувати по світу, але ми можемо принаймні спробувати помандрувати тими містами, які були важливі і цікаві художнику, і отак от віртуально помандрувати по його тим містам, які його надихали на творчість. І це не тільки за кордон, це, звичайно, і Україна, тому що він родом з нашого міста і взагалі-то вважав себе за великим рахунком українським художником. І от навіть якщо ви будете там досліджувати художники там еміграції, які народилися ще там в Російській імперії, то його там дослідники, ну, не включають до російських художників. От він і себе ідентифікував, і зараз теж його так сприймають, як саме українського художника. А в нього була дуже така цікава і доля, тому що він тут народився, потім він потрапив у дуже юному віці за кордон. У 1919 році, після подій Другої світової і великої Другої світової війни і громадянської війни, він потрапив до табору інтернованих полонених
Потім там звідти він, це було Польща, він потрапив там далі до Європи, до Берліну і до Парижа. Там вже він навчався як художник, був дуже талановитий. Йому там допомагала українська діаспора, яка там була. А потім, і коли вже радянський цей союз був якось легалізований у світі, то потім і теж радянська влада якось там з ним сконтактувалася. Тому він велику от таку частину у своїй юності прожив за кордоном. Ну, а потім вже в 36-му році він повертається от до Радянського Союзу, до України, і вже тут його пов'язано все життя з Україною. І от навіть ця виставка, вона демонструє, що йому подобалось. От у нас там одна зала, яка присвячена його закордонним подорожам, там Швеція, Швейцарія, Італія, Бельгія, там країни там колишньої Югославії та такі краєвиди. А інші три зали – це Україна. От він дуже багато жив в Радянському Союзі, але його надихала саме Україна. Це можна там виділити декілька великих таких тем. Це Західна Україна, Карпати, це Крим і це от така Надніпрянська Україна, там наш край, Полтавщина. От дуже багато наших митців, вони подорожували там кудись там, я не знаю, там Сибір, Урал, от там і подобалось. А от йому ні, йому подобалось саме Україна і Європа. От такі у нього були інтереси там. Дякую. Я так і розумію, що назва виставки «Безвіз», вона якраз обумовлена тим, що буде представлено багато країн, і от ми зможемо так подорожувати без віз, і саме тому така назва, правильно? Ну так, це такий, якби, наша спроба рефлексії на події, які відбуваються, ну, які нас оточують, ми ж не можемо у вакуумі якомусь жити, тому от ми намагаємося таким чином, мабуть, якось трошки, не знаю, зацікавити і порадувати нашого глядача, що можливо це є привідом, от така ситуація, отак ось може трошки зануритися в мистецтво і подивитися, як мандрував наш відомий земляк Микола Глущенко. І як він оці свої мандри він відрефлексував у своїй творчості. Великому такому. А у якому жанрі будуть представлені роботи, як вони виконані, щоб, можливо, зацікавити глядача? Ну, виставка вже працює з вчорашнього дня. Ми відійшли від цієї традиції робити там якісь ось великі відкриття, тому що наразі це не на часі. Тому ми просто от відкрили виставку, і вона доступна вже для перегляду. Ну, Микола Глущенко був знаним майстером краєвидів, тому переважна більшість робіт, представлених на виставці, це якраз його пейзажі. Ну і є декілька от таких ось, як то кажуть, так, інтер'єрів, теж він таке полюбляв зображати. Але переважна більшість це якраз краєвиди. Причому це йому не дуже, мабуть, подобалась природа, там такий міський пейзаж, індустріальний, в нього є, але небагато. Його саме йому було цікаво зображати природу таку органічну. Тому от 4 зали, 39 робіт, в основному це пейзажний жанр. Але буде, я думаю, що там не буде часу нудьгувати, тому що він дуже різний. Він працював у різних манерах напротязі своєї творчої кар'єри. І оце теж можна побачити на виставці. От навіть саме наприкінці вже життя, от він вважав, що те, що він робив от у 60-х і 70-х роках, той Глущенко, якого ми знаємо, такий дуже яскравий, емоційний, це його справжня творчість. А те, що він робив у 50-ті роки, коли він намагався от якось прилаштуватися до радянської системи, то не його справжня творчість, і він навіть заповів там з того, що залишалось у нього в майстерні, а в нього було там наприкінці життя щось близько там 1200 робіт. От він відібрав там окремо свої старі твори 50-х років і заповідав їх знищити. Ну, але так не сталося. Тому от тут можемо побачити, як він сам от відносився до того, що він робив на протязі життя.
протягом життя. І от саме на виставці ми намагалися показати те, за що йому було не соромно, те, що йому подобалось. Ось такі якраз яскраві емоційні краєвиди. Ну, такий був дуже експресивний художник, якось так емоційно переживав, от, оточуючи його краєвиди, тому от кожна картина – це така невеличка його емоція. Я думаю, що навіть це може було у нього якийсь такий, знаєте, він же був, ну, ми про це зараз не говоримо, це не тема нашого розговору, але він же був розвідником, якийсь виконував там завдання, дипломатичні місії. І, можливо, це от була така якась його розрада, от він таким чином, мабуть, емоційно якось відволікався від от такої своєї діяльності. Ну, тому що такий дуже багатогранна особистість і творчість така в нього цікава. І наш музей в цьому плані пощастило, якщо ми можемо там знайти 3-4 там прізвища художників, які представлені так от широко і які мають такі відомі світове ім'я, то от Микола Глущенко якраз один з тих небагатьох художників нашого міста, який представлений ще в колекції нашого музею. Ну, до речі, ви сказали, що він передав картини до Дніпра, подарував саме цьому місту. А як же вони потрапили саме до художнього музею? Як цей шлях відбувся? Ну, наскільки я знаю, за переказами там наших старих співробітників, там найстаріших, то в нього було таке турне Україною там в 70-ті роки. І от він же був звичайно членом спілки радянських художників. І от в залах спілки нашої дніпровської організації він якраз от провів таку велику виставку. І майже все, що було на тій виставці. Ну от я думаю, що він вже в ті часи, от у 74-му році, думав про те, який він, що він залишить після себе. І тому от нашому музею, в Києві національному музею художньому, Херсонському художньому музею теж він дуже чомусь там був неравнодушен до цього міста, от він декілька таких великих дарунків зробив. Ну і ми бачимо, що воно працює, ми про нього пам'ятаємо. Ну, не тільки ми, тому що це дійсно от один з небагатьох художників зі світовим ім'ям, якого знають от за кордоном. Тому за нього, ну, точно думаю, що нам цікаво його показати, цікаво буде подивитися на нього теж нашим глядачам. Особливо враховуючи те, що ми вже от останні 3 тижні не працювали, тішки трошки нудьгуємо там за відвідувачами. Тому так, до речі, як зараз працювати в музеї у зв'язку з карантинними там обмеженнями і після локдауну? Як ви виходили з локдауну? І що от зараз у якому зараз стані, і як ви будете працювати? Ну, ми намагалися використати так сказати, собі на користь цей вимушену перерву трьохтижневу майже. І ми займалися, по-перше, підготовкою виставки, і також ми зараз активно готуємо залу сакрального мистецтва. Там проходить ремонт, реекспозиція. Я думаю, що навесні ми його відкриємо. Тому, ну, якби музей не припиняв свою діяльність, але він був зачинений для відвідувачів у ці 2,5 тижні. Але от з вчорашнього дня ми працюємо у своєму звичайному режимі, але з обмеженнями, як і вся країна. Тобто ми працюємо для відвідувачів з середи по неділю з 10:30 до 17:30, і у нас є невеличка санітарна перерва з часу до часу 30, коли там ми якось обробляємо поверхні, там, ну, щоб можна було комфортно і безпечно приймати відвідувачів і далі. І які в нас є обмеження, те, що ми зараз не приймаємо великих груп. Якщо це екскурсія, то це або родинна екскурсія, або невеликою групою до 5 осіб. І також ми працюємо з урахуванням того, щоб не приймати більше там одного відвідувача на 10 квадратних метрів нашої виставкової площі. Але от навіть з такими обмеженнями можна на виставці там може бути одночасно 20 людей, це не буде ніяким, ну, порушенням там сучасних карантинних умов. Тому я думаю, що до музею якраз зараз час приходити. Я думаю, що це досить безпечно. У нас немає великого натовпу, можна спокійно зануритись в просторче мистецтво. І якраз зараз є от такий привід, така велика і цікава виставка з наших фондів.
Дякую вам. Будь ласка, запитання. Якщо можна повернутися до постаті самого Глущенка, і цікаво, що він розвідник і художник, я не знаю, є таке в історії живопису світового взагалі такі ще прецеденти, ні? Ну так, да, це дуже цікаво. І цікаво, що це ж було невідомо до того, як були відкриті архіви у нас СБУ, десь КГБ. І зараз теж все невідомо, тому що я так думаю, що він не тільки працював на чекістів, а мабуть він був якось із військовою розвідкою, тож мав якесь відношення. Тому що, от, як ми знаємо, що задовго до того донесіння, яке там робив Зоргів в 41-му році, що готується там велика війна і напад, що він це великий доклад підготував ще у 40-му році. Йому довірили бути головним художником, представляти Україну, Радянський Союз, на великій виставці, як вона називалась, народного мистецтва у Берліні. І от у нього була така місія теж збирати якісь дані. І от після організації цієї виставки він повертається у Радянський Союз. Теж яка була до нього велика довіра, що його спокійно випускали у такі часи. Повертається і робить великий такий доклад. Ну, але, як ми знаємо, що реакції на нього особливо не було. Ну і там же відбулася така теж на цій виставці в 40-му році така подія цікава, що йому подарували альбом з літографіями акварелі Гітлера, який теж потім передав там до ЦК, і його хтось теж там довго вивчали, а зараз його сліди колись зникли, його зараз нема. Ну, тому, да, це дуже цікаво, що як він поєднував це і творчу діяльність, і діяльність от таку по збору даних. Важко собі представити, що він відчував. Наприклад, коли в 30-х роках там була активна, ця агентура велика радянська по Європі і в Парижі, він дуже хотів повернутися до Радянського Союзу, йому це не дозволяли там, і він декілька років в такому дуже підвішеному стані знаходився. Тому я думаю, що це дуже важко. А відомо, уже в такі роки, там 50-ті і так далі, живопис був тільки прикриттям, щоб виїздити за кордон? Чи навпаки, ця розвідувальна діяльність давала можливість поїхати і написати те, що він хотів, ті краєвиди? В мене таких нема. Такої інформації в мене нема, що ми тільки більш-менш докладно знаємо до Другої світової війни про його діяльність. Далі, я думаю, що, я так гадаю, що він був зосереджений саме на творчості, але та велика довіра, якого до нього була, вона дозволяла йому якраз отак от вільно мандрувати світом. І він же не просто мандрував, не сам. Він, як правило, очолював велику делегацію радянських художників. Я думаю, що всі знали, що якщо Глущенко когось везе там за кордон, то він всіх, кого повіз за кордон, всіх і поверне обратно. Тому я думаю, що він займався переважно живописом, але, знову ж таки, це треба досліджувати. По-перше, мені здається, що не всі ще доступні якісь там відомості про його цю діяльність там. Але що цікаво, много інсинуацій на цю тему, що він якраз йому дозволяли робити те, що він робив, тому що такий вільний, активний, такий яскравий живопис колористичний, в Радянському Союзі, я думаю, що мало кому дозволили б таким займатися. А йому дозволяли, він був вільний у цьому сенсі. Але для мене є великий показник те, що він, щоб за кордоном не знали про його розвідну діяльність там, але саме як художника його дуже шанували, він от якраз один із самих відомих радянських художників. Тому це дуже дві різні якісь такі грані його особистості, да, і нам важко уявити, як це в одній голові все це вміщувалось, але можна тільки позаздрити, що він був такий талановитий. Дякуємо вам за відповіді. Давайте зараз, так підсумовуючи прес-конференцію, покажемо афішу, яка у нас є, і ви ще раз проговорите, до якого числа триватиме виставка, до якого моменту відвідувачі зможуть її подивитися.
Ну, фондові виставки вони мають відкриватися на якісь довгі терміни, так думаю, тому що дуже велика підготовка йде до них. І ця виставка буде принаймні працювати 2 місяці. От ми відкрили її 28 січня. І поки що дата, до якої вона точно буде, ця виставка, працювати, це 23 березня. А можливо і трошки довше будемо дивитися. І окрім того, що можна побачити саму виставку, я думаю, що ми будемо пропонувати якісь цікаві там екскурсії, івенти. Ну, те, що можна буде в рамках там карантинних обмежень проводити. Тому там нудьгувати, я думаю, що не доведеться на цій виставці, можна буде прийти на неї навіть не одного разу, тому що він дуже такий, знаєте, активний, емоціональний такий, і такий живопис важко сприймати відразу і все. Тому це буде, думаю, дуже цікаво. Навіть на афіші тут бачите дуже 2 різних міста. Це у нас зверху це такий краєвид Швейцарії, а знизу це дуже фрагмент краєвиду там Рим, Італія. Тому така дуже широка географія і на виставці представлена, і от його творчі біографії. І все це можна буде на нашій виставці побачити. Щоб завітати до музею, потрібно якийсь попередній запис, або можна просто прийти і подивитися? Якщо ви бажаєте відвідати індивідуально музей, то ніякого попереднього запису не треба, тільки треба приходити в ті часи і дні, коли музей працює для відвідувачів. А якщо ви бажаєте замовити екскурсію або виставку, або музеєм, то тут треба попередня домовленість, тому що ми розуміємо, що співробітників у нас небагато, а екскурсії дуже зараз маленькі, як я казав, до 5 осіб, тому неможливо гарантувати, що якщо ви просто прийдете і побажаєте замовити екскурсію, що обов'язково ви цю послугу зможете отримати. Тому бажано екскурсії замовляти заздалегідь. Для цього в нас є там і телефони, які працюють, і наші соцмережі в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Тож ми, як правило, досить швидко реагуємо і можна так з нами зв'язатися. Дякую вам за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про виставку, яка відкрилася сьогодні в Дніпропетровському художньому музеї. Виставка Миколи Глущенко «Без віз». Розповідав нам про неї її куратор та заступник директора з наукової роботи Дніпропетровського художнього музею Сергій Несмачний. Дуже вам дякуємо. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!